Україно, привіт! В мене є багато випусків про комуністичну брехуху Ірину Фаріон. Скажу чесно, я її недолюблюю. І на то є багато причин. Їх я і намагався донести до суспільства в своїх попередніх випусках. І дуже багато її прихильників приходять до мене в TikTok та YouTube, щоб накласти лайна у коментарях. В Instagram вони чомусь не приходять. Я навіть не знаю чому. Так ось цей її недолугий електорат, або як я їх називаю, прибічники секти Фаріон, намагається образити мене. Та їх основною тезою є те, що Фаріон боцімто – шанована жінка та щира патріотка. А я роблю наклепи на неї, і всі мої тези – то брехня. Але коли я надаю їм незаперечні докази, вони усе одно не вірять. Ці шанувальники Фаріон дуже нагадують мені шанувальників Путлера. Що тим, каже, що їх ідол – то брехлива наволоч, яка працює проти України та українців. Надаєш докази, а вони усе одно обожнюють свого улюбленця. Путін – президент міра! Ура! Але ось у чому справа. На прихильників Путлера мені, чесно кажучи, начхати. Вони майже всі расисти, яких треба тільки ізолювати від цивілізованого світу, щоб вони, як криси в ящику, з'їли одне одного. А прихильники Фаріон, на жаль, майже всі українці, які не бачать чи не хочуть бачити, що їх ідол працює на руку Кремлю. Що воно брехало та продовжує їм брехати. Що під час війни вона розпалює ще одну війну всередині країни. Що вона ділить країну на схід та захід. Ображає військовослужбовців Збройних сил України. Що вона ображає волонтерів, які допомагають країні. Своїми добрими та потрібними справами наближають нас до перемоги. Ось тому я і далі буду намагатися відкрити очі прибічникам секти Фаріон. Сьогодні я хочу вам показати, як працює пропаганда цієї комуністичної брехухи, до чого вона призводить та які в неї наслідки. Покажу, як ця ракова пухлина дає свої метастази в українське суспільство та руйнує його зсередини. Покажу на прикладі одного українського патріота. І так, наслідки пропаганди Фаріон та як вона працює на руку Кремлю. Сьогодні я не буду розбирати всю пропаганду, яку вливає в вуха українцям Фаріон. Я це робив вже багато разів. Дивіться, будь ласка, мої попередні випуски. Ось тут зараз з'явиться силочка на якийсь випуск. Або ось тут. Сьогодні хочу розібрати одну її тезу, одну думку, що російськомовні військовослужбовці Збройних сил України – то погані, другосортні українці. Ось невеличкий фрагмент інтерв'ю Фаріонши, в якому вона називає російськомовних військовослужбовців москалями. Нема російськомовного українця. Є або москаль, або українець, або росіянин, або українець. Перестаньте вимахуватися, вивчіть мову. Ми не можемо називати москалями так наших хлопців, які там воюють. Воюють за Україну і ризикують своїм життям. Ми ж не можемо назвати їх москалями, бо вони говорять російською. Можу я їх запросто назвати москалями. Чого ви говорите російською? Я хочу вам нагадати, що ці хлопці боронять нашу державу зі зброєю в руках. Вони віддають життя за країну, за її майбутнє та за майбутнє наших дітей. А Фаріон, яка сидить у теплій та затишній квартирі у Львові, та нічого не робить навіть для україномовних військовослужбовців. Вона тільки розповсюджує кремльовські наративи. Воно навіть не займається волонтерською діяльністю, наскільки мені відомо. Хоча з її медійністю могла б наробити багато корисних та добрих справ. Але замість цього вона критикує Машу Єфросініну, яка мільйони гривень передала ЗСУ. Тонну гуманітарки передала українським біженцям та сотням людей допомогла знайти дах над головою, бо дах їх будинків знищили росіяни. А та, що взагалі досі називається Маша, я не розумію, що вона тут в Україні робить. Маша – це форма не наша. А ось друге невеличке відео, в якому Фаріон радіє, що не всіх полонених українських військовослужбовців звільнили з полону. Вони ж виконали вказівку зайти в полон? Виконали. Тепер їх з полону визволили. Слава Богу, не всіх. Залишається 80% в полоні. Багато її прихильників писали в коментарях, що вона не те мала на увазі, не там кому поставила, помилку зробила. Це ж цілий філолог, мовознавець, оратор та політик.
Ну яка там помилка? Там, де хотіла, там і зробила паузу. Слава Богу. Друга точка зору в себе вміщує ствердження, що, скажімо, серед тих же азовців, яких вчора обміняли, і вони, слава Богу, вже їх життю нічого не загрожують, тих, що звільнили. Та якби ж Фаріон в цьому інтерв'ю хоч щось гарне про цих військовослужбовців казала, ще б можна було пропустити помилку. Але вона ж тільки й робила, що критикувала їх. Мова війська яка? Українська. А якою мовою говорить Залужний? Ну, що це таке? А якою мовою говорить Зеленський? Так Зеленський вивчив мову вже нарешті. Та навіть Єрмак вже мову вивчив. То ти не можеш мову вивчити один з другим? Що за відмаза? У чому справа? Може справа в тому, що вони на війні? Що вони намагаються захистити країну, вбити якомога більше ворогів та не пустити їх далі в країну, щоб вони знов не гвалтували та не катували українських дітей та жінок. Може справа в тому, що вони кожного дня намагаються вижити, щоб повернутися у вільну країну та обійняти дружину та дітей. Може справа у тому, що вони живуть в окопах, по коліна у воді після осіннього дощу, і що у свій вільний час намагаються приготувати собі якусь їжу або вивчити будову нової західної зброї. Бо коли вона заглючить, українська мова не поможе їм її відремонтувати, а від цього залежить їхнє життя. Може, у свій вільний час, якого в них і так небагато, ці воїни, захисники України, хочуть поспілкуватися з дружиною, матір'ю, дитиною, замість того, щоб вивчати з підручником українську мову. Бо кожна їх бесіда з родичами може стати останньою, бо вони ж на війні. Але ні, Фаріон потрібно, щоб вони в окопах вивчали мову. В мене є пропозиція до Фаріон. Приїдь до Бахмуту, до хлопців, та давай їм уроки української мови, якщо ти так цього прагнеш. Але ж ні, краще сидіти в теплій львівській квартирі та називати їх москалями. Це набагато безпечніше. В цьому інтерв'ю вона донесла ще одну тезу, що Друга світова війна для українців не закінчилася в 1945 році, що ми продовжували воювати проти Радянського Союзу по нинішній час. Це рух Української повстанської армії, який 80 за кілька тижнів. Тому що це армія, яка не закінчила воювати в 1945 році. Мені страшенно дивно з того, коли кажуть, що війна закінчилася в 45-му році, Друга світова. Вона для нас не закінчилася, вона триває досі. Але тоді в мене питання до неї. Коли вона в 80-х роках у Львові пропагандувала вивчення російської мови та в 1988 році вступила до КПРС, вона на чиєму боці воювала? Але то таке, питання риторичне. Ось ця пропаганда ненависті до російськомовних військовослужбовців Збройних сил України дає свої плоди. Зараз буде приклад. Ось цей українець, який наслухався Фаріон, і на якого подіяла її вишезазначена пропаганда. Дивіться. Вітаю, Збройні Сили України. Вітаннячка мої. Но москворотих, які служать у ЗСУ, йдіть нахуй. Він називає російськомовних військовослужбовців Збройних Сил України москворотими. Фаріон називає їх москаляками, а він москворотими. А ще він посилає їх. Посилає людей, які віддають життя за його державу. Дивимось далі. Я захищав землю, блядь, українську. Я маю право... Як може Україна бути українською, коли йобаний абориген-солдат їбучий на фронті, одягнувши прапор український, тризуб в'їбав собі на чоло, взяв автомат і захищає русський язик при цьому, блядь. А що ми можемо українці змінити? Їх нахуй посилати, як русський корабель. А ви їм, блядь, дали автомати в руки, блядь. Вони ж потім приїдуть додому, блядь. Вони ж приїдуть йобнуті на всю голову, блядь. І будуть кричати на всю глотку. Я захищав землю, блядь, українську. Я маю право, свинособака. Я свинособака руска. Це москворота хуйня. Зайшла в Збройні Сили України і захищає русський язик, русський мір, блядь. Ну це поїбало, блядь, конкретно, блядь. Це чувака, блядь, трахнув русський мір, блядь. Ось це вже є продовження її пропаганди.
Воїни захищають Україну, гинуть за державу, за те, щоб цей вусатий хлопчик міг вільно розмовляти українською мовою. Але він каже, що вони захищають руський мір. Ще раз, наші воїни захищають країну, знищують російську армію, звільнюють наші міста від рашистів, а він каже, що вони захищають руський мір. Ви скажете, що це маразм, що це підміна понять, що це пропагандистський каламбур. Але це діє. Діє на деяких українців. Вони з ним погоджуються і теж починають ображати наших захисників. А під час війни, я гадаю, це державна зрада. Москвороті уїбане Збройних сил України. Я не хочу, щоб ви мене захищали. Я не хочу, щоб ви захищали Україну. Я не хочу, щоб ви приходили з війни і своїм їбальником москворотим говорили, блядь, я захищав ту землю, і я маю право пиздіти на окупантській мові. Я хочу, щоб ви нахуй сібалися на ту частину, блядь, планети, де москвороті, блядь. І захищайте там. Я хочу, щоб... А ось це заклик до військовослужбовців Збройних сил України переходити на сторону ворога. Це не державна зрада? Це не стаття? Далі. Я ніяк не збираюсь їхати воювати і захищати цих уєбанських москворотих. Навіщо мені їхати захищати схід України? Навіщо? Там живуть москвороті. Хай москвороті захищають москворотих, блядь. Вони ж кликали. Пам'ятаєте, в 14-му році, як вони кликали «Путін, помоги!» Пам'ятаєте? А якою мовою? Що вони, москвороти? Здоров'я своє гробити не збираєш. Не збираєш. Так що, москвороті, ідіть на... І що ви, якщо ви там гинете на сході України, мені якось до пізди. Я не збираюся захищати державу, і не тому, що мені лячно, а тому, що ворог напав тільки на схід. І нехай українці зі сходу захищають державу. Але ж російські ракети летять і на Львівщину, і в Вінницю, і в Київ. Але то таке. Для цього завзятого та щирого патріота то неважливо. А знаєте, як цей патріот захищає Україну? Ніяк. Звісно, ніяк. Більш того, він втік до Польщі і звідти ображає наших військовослужбовців. Оце і є одна з метастаз кремлівської пропаганди, яку сіє Фаріон по Україні. І таких метастаз дуже багато. Бо, на жаль, в цій брехухі Фаріон дуже багато прихильників. Співвітчизники, українці, брати та сестри, не треба нам сваритися та ділити країну на схід та захід, на російськомовних та україномовних українців. Ми один великий та мужній народ. Ми повинні разом об'єднатися та чинити опір тому злу, яке прийшло на нашу спільну землю. Допомагайте армії, допомагайте біженцям. Все буде Україна. Перемога за нами. До побачення.